Війна впливає на екосистему України, зокрема про шкоду, якої зазнало Чорне море від варварських дій російської армії. Адже вже зараз відомо, що в морі загинула п'ята частина дельфінів через військові кораблі окупантів. Місця гніздування рідкісних птахів знищили бомбардування, а в заповідних лиманах потонули десятки нерозірваних ракет. Тож з нами на зв'язку доктор біологічних наук, начальник науково-дослідницького відділу Національного природного парку Тузловські лимани Іван Русєв. Вітаємо вас, пане Іване, в ефірі єдиного марафону. Доброго дня, вітаю. Пане Іване, давайте почнемо із початку. Перші дні війни. От що відбувалось в одному з найбільших природних парків Європи? Я знаю, що під час обстрілів сотні ракет прилетіли саме туди і вигоріли десятки гектарів лісу. Так, на початку війни у нас було дуже гаряче, тому що не було підтримки, тільки гуртувались ЗСУ. І на нашій території дуже близько підпливали, підходили човни, субмаріни, надводні човни. І вночі вони випускали дрони, щоб слідкувати за територією. А в день, на початку війни, було викинуто дуже багато снарядів, ракет. Одного дня було випущено 200 ракет. Ця зброя була, вона потрапила до ліманів, прямо до мулу, і багато з них не розірвалося, і ще потрібно буде їх розмінувати. Але ті, що впали, вони зруйнували дуже важливі ділянки степових екосистем, де дуже багато птахів вже було, ділянки водноболотних угідь міжнародного значення, де були птахи, і в цей період дуже багато птахів мігрує з Африки до півночі, зруйнувала колонії птахів, дуже рідкісних, як чоботарі, які прилітають з Африки і починають на початку березня формувати ці колонії. Але дуже прикро було те, що ми вперше за своє спостереження в національному парку спостерігали вже початок загибелі дельфінів. В цей час їх немає ніколи. І якщо взяти історію, архіви наші, то десь 3 дельфіна на узбережжі 44 кілометри викидували моря за рік. Це дуже мало було. А зараз ми просто були в жахі від того, що відбувалося в нашому парку. Ви сказали, що чимало снарядів не розірвалися. Так, от за попередніми підрахунками, скільки знадобиться часу, аби позбавитися від всього цього бруду, розмінувати територію? Це дуже важко сказати, тому що лимани мають глибину 1,5-2 метра. Ці снаряди йдуть в мул, десь на пів метра, може бути, занурюються. І тому потрібно буде дуже важка робота, праця. Там майже їх 150-200 снарядів в лимані. Є снаряди, які лежать прямо на піщаному пересипу, дуже великих розмірів, різні, і потрібно буде дослідити цю територію. Зараз там закрито повністю, там тільки птахи, які відлітають з Азово-Чорноморського коридору, з орківських окупованих територій, і літять до нас, відпочивають. Теж буде потрібно дуже багато праці. Я думаю, десь, може, рік понадобиться як мінімум, щоб розмінувати. Бомбардування різними ракетами – це не лише вибухи і пожежі. Це важкі метали, хімічні сполуки. От наскільки впливає на рослини і тварин ось це? Ну, по-перше, що видимо на перший погляд – це пожежі. Вони були у нас, ці пожежі, і в лісі, який дуже гарний ліс на березі Чорного моря. В степу це дуже рідкісне явище. Це пожежі були в степових ділянках, і це пожежі на піщаному пересипу, дуже великих площах. І в цей період дуже багато птахів, комах, які страждають. Але є вирви від знарядів, де дуже багато важких металів опиняється, дуже різних хімічних сполук. Ми зараз не можемо сказати, але ми можемо прогнозувати, що будуть різні мутаційні процеси, будуть нові якісь форми рослин з'являтися. Тому що це несподіване втручання в природу, яке не бувало раніше в такій масі, в такому явищі. Тому ми пишаємося тим тільки, що ми маємо можливість, єдиний національний природний парк в Азово-Чорноморському узбережжі України, який не окупований. Ми маємо можливість бути на Чорному морі, не на всій ділянці, а там, де дозволено нам. І маємо можливість спостерігати і збирати факти, які потім полягуть в основу наукових висновків і ляжуть в основу тих розрахунків, які будуть пред'явлені оркам, щоб вони платили репарацію за збитки.
У цьому я не сумніваюся, що вони заплатять, але ми маємо знати зараз, скільки часу нам знадобиться на те, щоб відновити екосистему, тому що вже гинуть дельфіни. Ви сказали, що птахи, ну, якісь відлітають, але багато тих, які залишаються і просто, ну, я не знаю, чи можна так до птахів сказати, але сходять з розуму, тому що не знають, що відбувається, не розуміють, що їм далі робити. От скільки часу потрібно, щоб нормалізувати життя у цьому природному заповіднику? Так, ви праві. Дійсно, на біологічні об'єкти ці жахи, вони впливають дуже потужно. Якщо сказати про птахів, що вони так відчувають психологічну травму, я не можу, тому що вони, ну, дуже далеко від розуму як людини. Але якщо ми кажемо про дельфінів, які є, по нашому розумінню, людьми моря Чорного, то вони дуже розумні і вони дійсно отримують дуже велику психологічну травму, дуже великі стреси. Це впливає на можливість розмножуватися в майбутньому. Якщо казати про вплив на дельфінів, то це тема дуже велика і дуже глибинна тема, тому що ніколи в Чорному морі, ніколи дельфіни, як такі розумні істоти, не відчували такого потужного натиску з боку людини, а, ну, особливо в даному разі з сторони орків. Тому що я, от, наприклад, спостерігав за дельфінами вже майже 7 років. До цього я працював в державному океанаріуму, який мігрував з Криму, Севастополя в 2014 році, і захопили орки його. Я працював рік, а потім перейшов в національний парк Тузлівські лимани. І я мав можливість спостерігати за дельфінами в природі, але я ніколи не бачив такої кількості загиблих. І коли ми почали досліджувати це питання з різних джерел, з наших експертів з різних країн, ми вивели таку цифру, що принаймні 50 тисяч дельфінів загинуло. Але це тільки вершина айсбергу. Всі дельфіни, які залишились в Чорному морі умовно живими, вони отримали дуже потужні травми, стреси. І вони будуть відчувати це довго-довго. Для того, щоб відновити дельфінів, а їх зараз дуже мало. Наприклад, в минулому сторіччі було 2 мільйони дельфінів. Умовно 2 мільйони, тому що подрахувати повністю неможливо. А перед війною було 250 тисяч всього лиш. Вони потрапляють від браконьєрів і рибалок до війни, які ставлять сітки на камбулу Калкана, і туди заходять дельфіни. Десь 20-30 тисяч гине кожного року. Зараз війна, тому вони дуже швидко знищують свої популяції. Для того, щоб їх зберегти, потрібне дуже важливе рішення на рівні президента. Ми пропонували Міндовкілля, і зараз вже погодилось Міндовкілля, що потрібно створити дуже великий морський резерват на площі принаймні 3 тисячі квадратних кілометрів, щоб дельфіни могли спокійно відтворювати свої популяції в майбутньому. До чого може призвести отака масова загибель цих савців? Савці в даному разі єдині такі, ну, автономні такі чорноморські дельфіни, вони, ну, не мігрують за межі Чорного моря в океани, вони живуть тут. І якщо вони гинуть, то природна екологічна система Чорного моря, вона руйнується дуже швидко. Вони є вершиною харчового ланцюга в цих екосистемах. І якщо не буде дельфіна, не буде здорової екологічної системи в Чорному морі. Вона просто помре. Тому що дельфін – це регулятор, це санітар природної екосистеми. І зараз ми дивимося, як це відбувається. Але хочу сказати, що останніми 2 місяцями ми не спостерігаємо дельфінів. І це добрий знак, тому що орків немає на Змійному, орків немає в північно-західної частини Чорного моря. Наші славні Збройні сили їх вигнали з цього, і ми не бачимо цих дельфінів. Але ще не закінчилося все, тому що горять вишки Бойко. І ми спостерігаємо кожного вечора з нашого кордону, який знаходиться десь 50-60 кілометрів, як це полум'я там пилає. Тому буде вуглеводородне навантаження на екосистему Чорного моря, хімічне, радіологічне. Тому все це ми рахуємо, вивчаємо разом з різними колегами і будемо потім давати на загал, щоб розуміти, що сталося після війни. Ви, до речі, якось ще в одному інтерв'ю згадували, що дельфіни потерпають через гідролокатори кораблів. Як багато постраждало вже дельфінів від цього, що їм від цього коїться? Так, гідролокатори – це
дуже потужна система, яка дає спеціальні звуки, які вражають акустичну систему дельфіна. Дельфін – це така істота, яка витрачає 60% своєї енергії на те, щоб давати сигнали і отримувати в природі, щоб орієнтуватися в просторі, щоб ловити рибу. Але коли працює сонар, він пошкоджує цю систему, і дельфін становиться якби сліпим. Він нічого не бачить, він натикається на скелі, він натикається на міни, і такі дельфіни, які опинялися в зоні враження мін, ми бачили, наші колеги з Болгарії, з Румунії нам надавали. І тому, якщо він не може орієнтуватися в просторі, акустична система не працює, він не може спіймати навіть одної рибки в день. А фаліна, наприклад, потребує 20-30 кілограмів риби. Тобто кожного дня вони витрачають дуже велику вагу і падає імунна система, яка їх охороняє від вірусів. Якщо падає імунна система, вони становляться дуже ураженими від морбіль-віруса, такий спеціальний вірус, і вони гинуть від вторинного явища інфекції. І тому зараз первинна причина – це сонари-гідролокатори, які були в великій кількості. Якщо ви пам'ятають ваші глядачі, в березні їх було дуже багато в північно-західній частині Чорного моря. І коли 14 квітня загинув Москва, це був найпотужніший сонарний пристрій, який вбивав наших дельфінів. Тому дельфіні, уражаючи сонарами, вони гинули, але і травмувались. Але є інша причина. Коли бомбардували Зміїний, деокуповували Зміїний, тому що там було дуже багато орків, і коли падають ці великі бомби в Чорне море, тоді такий потужний вибух, він викидає дельфіна на поверхню, і дельфін опиняється як аквалангіст, коли дуже швидко виходить з дна на поверхню. Він отримує кисонну хворобу або декомпресію. І тоді азот, який є в крові, він швидко виходить, формує бульбашки і закупорює капілярну систему. А може бути і інфаркт міокарда. Тому дельфіни дуже потужно гинули, і на них впливала війна. І дуже великий стрес. Я вважаю, що 50 тисяч якнайменше загинуло. Але інша частина дельфінів, дуже багата кількість, вони страждають, вони під психологічним навантаженням, травмою, під стресом. І ми повинні зробити все, щоб захистити дельфіни в майбутньому, створити великий резерват аж до острова Зміїної, щоб вони могли там відтворюватися. До речі, вони ж можуть натикатися не лише на скелі, а й на ті самі снаряди, так, які знаходяться у воді не розірвані. Так. І дійсно, ми бачили через телеграм-канали, як під Одесою, під затокою взривались міни. Ці міни відриваються, а їх було майже 600 мін на траверзі до Стамбулу, тому відривались. Але коли дельфін уражений акустично, і він не може орієнтуватися, він обов'язково наткнеться на якусь обставину, на міну. І це відбувалося, і ми бачили таких дельфінів, які дійсно страждали від зіткнення з мінами. А що стосується взагалі лиману, що потрібно робити? Можливо, нам потрібна допомога європейських партнерів для відновлення? Да, ми маємо 13 лиманів, вони дуже важливі для того, щоб Кефаль, дуже знаменита Кефаль, яка заходить після зими в ці лимани, вона там нагулює, там росте. Дуже потрібно, щоб був водообмін. Тому що перед війною ми планували відкрити водообмін. Море часто закриває, тому що лимани – це таке створіння, яке працює задля допомоги річок малих, які зараз повністю зникли, річки, немає води в річках, і з сторони моря. Але зараз пересип повністю перекритий, нема водообміну. Як тільки закінчиться війна, ми зробимо це відкриття, лимани наповнюємо водою, і я думаю, що багато буде допомоги в різних аспектах, щоб допомогти птахам, які не могли гніздуватися, які змінили свої шляхи міграції, які потребують штучних островів для того, щоб вони там розмножувалися. А чи можемо вже говорити, скільки часу на це буде потрібно і скільки коштів? Да, якщо ми кажемо про час, це дуже така невідома риса, тому що ми не мали такого досвіду. Але знаючи біологію тварин, різних тварин, я можу сказати, для дельфінів потрібно буде десятки років. Дельфіни дуже
ну, повільно розмножуються. Наприклад, афаліна розмножується, дає малечу одного на три роки. А якщо є стрес, психологічна травма, воно відтерміновується на 5 років одного дасть. Тобто потрібно 20-30 років, щоб ми досягли хоча б довоєнної чисельності їх популяцій. А гроші, я думаю, що проблема не в грошах. Потрібно розуміти, що робити. Потрібно мати своїх фахівців і готувати їх. А гроші прийдуть. Я такий принцип. Гроші завжди прийдуть. Ми повинні бути свідомі того, що ми втратили, що нам потрібно, як робити це, і гроші нам дадуть завжди. Це так буває. Віримо в це, пане Іване. Дякуємо вам за ґрунтовну, цікаву бесіду. І сподіваємося, що після завершення війни нам вдасться відновити все зруйноване російськими варварами. Це був доктор біологічних наук, начальник науково-дослідницького відділу Національного природного парку Тузловські лимани Іван Русів. А марафон триває.